В цілому здійснено перевірку понад 58 нічних розважальних закладів, в ході яких було виявлено 3 факти порушення ними карантинних умов. 2 порушення виявлено у місті Хмельницькому та одне з них в місті Кам'янець-Подільський. У всіх 3 випадках працівниками поліції складено адміністративні матеріали за статтею 44 примітка 3 відносно власників розважальних закладів.